Російські енергетики допомагають бомбити Україну. Вони підказують московським військам, де бити по нашій енергосистемі. Про це заявили в Укренерго. Погоджуються з цим і військові фахівці. Кажуть, без російських енергоекспертів ракетні атаки не минають. Московити добре знають, куди й цілити, адже десятиліттями Україна мала спільну мережу з Московією. Сергій Барбо продовжить. Ніч на 24 лютого. Російські війська вже на українських рубежах. Годинник невпинно наближається до опівночі. Далі трапилася історична подія. Україна від'єднала свою енергетичну систему від Московії і приєдналася до мереж Євросоюзу. Тоді це мало стати тимчасовим лише на 2 тижні. Це був тест, чи зможемо працювати з європейцями. Повномасштабне вторгнення, яке почалося кількома годинами пізніше, змінило все. З 24 лютого Україна здобула ще один безвіз – енергетичний. Усі ці місяці ми в єдиній струмовій мережі з Євроспілкою. Але десятиліття роботи з Росією вже не раз вилізли нам боком. Атаки плануються і здійснюються не лише російськими військовими, але й російськими енергетиками. Де вдарити найболючіше? Російським військовим підказують їхні енергетики. Вони добре знають нашу енергосистему. А все тому, що роками мережа була єдиною. Так, їх побудували ще за совєтів. І за той спадок Україна розплачується сповна. Судячи з тих цілей, які уражав противник. Російські військові діяли при плануванні операцій безпосередньо у зв'язці з російськими енергетичними компаніями. Визначали план, що треба зробити, щоб довести нас до цього блокауту. Визначали основні цілі. Де розташовані українські підприємства, які виробляють світло? Для росіян не таємниця. Б'ють московити і по важливих трансформаторних станціях. Як це було 23 листопада? Тоді Росія обстріляла вузлові підстанції і високовольтні лінії. Далі сталося небачене. Аварійно відключилися всі українські атомні станції. Наступними тижнями кризу вдалося владнати. Блок АЕС запрацювали. Та вони володіють, я думаю, практично всією інформацією. Від того, як де розташовані точки генерації, де розташовані трансформаторні підстанції, самі великі, середні. Глибина їхньої обізнаності достатня для того, щоб чітко розуміти, як завдати найбільшої шкоди українській енергетиці. Відновлювати понищене немає сенсу, кажуть в уряді. Країна планує повністю перебудувати енергосистему. Тільки таким чином її можна цілком убезпечити від нових російських атак. Кабмін говорить про плани, поки що без деталей. Російські атаки штовхають нас до корінної реформи побудови децентралізованої енергетичної системи. Тоді вона буде менш вразливою для ворожих нападів. Йдеться про створення міні-електростанцій та малих об'єктів генерації, імплементованих в наявну енергосистему. Не приховують свою роботу на військових і російські атомники. З першого дня окупації Запорізької АЕС вони на її території. З танками туди приїхали співробітники Росатому. Запровадити проти цієї компанії санкції невпинно закликає західних партнерів українська влада. Загинули люди, тому це є кримінальна справа, і російські енергетики повинні відповісти по всій строгості закону. Тому однозначно ми повинні будемо вимагати і для російських енергетиків покарання. Уряд України очікує, обмеження проти російських енергетиків увійдуть до 10-го санкційного пакету ЄС. Утім, процес гальмують. Російська Федерація має сильне атомне лобі. Найперше мовиться про Угорщину. Офіційний Будапешт не облишає надії будувати з росіянами атомні блоки. Працювала з Московією в ядерній енергетиці і Болгарія. Софія купувала для своєї станції Козлодуй російське паливо, але наприкінці кінці грудня Болгарія від роботи з Кремлем відмовилася. Тепер купуватиме паливо на Заході. Сергій Барбу, 5-й канал.